18 квітня в районі Бахмута. Множинні поранення м'яких тканин, ноги, руки і спина. У перев'язочній хірургічного відділення Хмельницької міської лікарні хірург Михайло Соболь робить перев'язку пораненому військовослужбовцю. Обробляє рани та замість старих ставить нові тампони. Пече? Та є, не зможе. У Хмельницькій лікарні Михайло Соболь працює з травня 1997 року. На момент аварії на Чорнобильській АЕС – асистент на кафедрі хірургії факультету удосконалення лікарів Вінницького медичного інституту. Звідти, розповідає, і потрапив до медико-санітарного батальйону. Приїхали ми на початку червня 1976 року в славуті був сформований медико-санітарний батальйон, розгорнутий по штатах військового часу. Пізніше всіх клініцистів, за виключенням нас двох хірургів і одного лікаря-терапевта, замінили санітарними лікарями. По приїзду в Вільчу, там саме був розгорнутий медико-санітарний батальйон, це по верхівках дерев 27 кілометрів від Чорнобиля, на території середньої школи, приспособлених приміщеннях, ми розвернулися. І знаходився я особисто там десь до середини липня. Найперше, каже Михайло Соболь, займалися медичними оглядами призваних військовослужбовців. Назбирали полки цивільної оборони з Прикарпатського військового округу, естонський полк був. Вертольотний полк, який стояв, і ми туди їздили, оглядали їх, знаходився від нас десь кілометрів 5-6, не більше. І вони закидали піском реактор. Окрім військових, каже Михайло Соболь, медики надавали допомогу і місцевому населенню, яке там залишилось. Я був командиром операційно-перев'язаного взводу, який був розгорнутий в приспособлених приміщеннях, і на базі автомобіля ГАЗ-66 була розгорнута автоперев'язувальна, от воно і працювало. Тому що ті умови, в яких ми знаходилися, вони не давали змоги проводити будь-які, навіть простіші оперативні втручання. Людей залишилося дуже мало, дуже мало. І залишилися, як правило, напевно, більш здорові, тому що таких хворих, які потребували нашого термінового втручання, не було. Ліквідатор каже, не було методу достовірного визначення рівня радіації. Ці накопітель, накоплювачі, як ми там їх називали, вони були постійно при нас. Два тижні поносив, вимірив, а там нулі. Друге, були індикатори в вигляді авторучки. Поїхавши в Львівський полк цивільної оборони, мені там вдалося один, так сказати, займати. По дорозі звідти туди і назад доза була 300 мілі рентген. А тут за 10-12 днів показувало нулі. Тому точно визначити зону, яку ми там отримали, це неможливо було. Найкраще Михайло Соболь із перебування у Чорнобильській зоні запам'ятав пральний комбінат. Поїхали в Поліське, там був розгорнутий пральний комбінат пересувний і оглядали працюючих. Туди назбирали кого тільки можна було. Після нашого огляду їх половину треба було звільняти. Там хворих було достатньо. Михайло Соболь розповідає, багато його колег, з якими він працював під час ліквідації, вже немає в живих. З деякими, що залишився живих, підтримуємо добрі відносини по сьогоднішній день. Вчора ми виписали одного, який знаходився в нас, у відділенні хірургічному. На жаль, чоловік інсульт, ампутований обидві ноги. 82 роки. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.